розумію, що щиро ваші серця прийшли для того, щоб зустрітися і побачити унікальні творіння мистецтва, вишиванки і вжиткового мистецтва. Сьогодні наша зустріч присвячена відкриттю виставки клубу ремесла «Ниточка» на чолі із його керівником Наталією Ніжніковою. І ми дуже раді, що в бібліотеці саме починається така унікальна виставка, такий чудовий вернісаж творінь і вишиванки, я б сказала, людських сердець. Тому що тут сплелися воєдино ідея театру як тема цієї виставки і самі вишиванки. Це чудовий витвір людської долі, людської фантазії, людського серця. Ми дуже раді, що ви прийшли до нас і сподіваємося, що всім нашим користувачам бібліотеки сподобаються ваші творіння. І хочемо побажати вам нових творчих наснаг, нових успіхів і чудового настрою, здоров'я і всього прекрасного. Дякую вам за увагу.